Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Абонплата за блакитне паливо, прес-конференція від газовиків, безкоштовні ліки, процедура утримання, шанували відкриття пам'ятної дошки, озеленюють неоднозначне рішення, спортивний бридж, чемпіонат України. За минулу добу в зоні АТО зафіксували 54 обстріли позицій Збройних сил України. П'ятеро військовослужбовців отримали поранення. Попри домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються. Бійці, що тримають оборону на різних позиціях Луганського напрямку, розповідають, як в реальності відбувається дотримання угод про перемир'я. Сіперська сторона у нас виходить 2 кілометри звідси. Просто наблюдаємо в даний час. Все. Ніякої стрільби. Додержимося президентського указу. Перемір'я так такого, в телевізорі говорять одно, але його не було. По-любому були міни 120-ті, 80-ті, автоматична зброя, ну, провокаційні були. Тільки починають щось темніти, щоб не видно було потихонечку, все, і починається. Ну, вони оттуда зайдуть, оттуда зайдуть, як там приймуть, ну, постійно перевіряють, чи не сплять, чи несуть службу. Все замініровано, все так, що тут і самим страшно лазити, як говориться. Безпілотники в основному літають над нами по 3-4. Постійно безпілотники, постійно. Підвозять боєприпаси, обустраються, укріпляються. Ну, за цим ми всім наблюдаємо. Бачимо, що вони зараз укріплять свою позицію, відновлюють після зими. Мішочки тягають, строються, поміняли, зробили ще один новий пост додатковий. Нікуди вони не собираються. В будь-який момент вони можуть нанести удар. Ну і ми до цього готові. Понад 200 гривень додатково. Приблизно таку суму абонентської плати повинні були сплачувати закарпатці за газ. Втім, НКРЕКП переглянуло своє рішення. Та чи надовго? Про це розповіли на прес-конференції представники ПАТ «Закарпатгаз». Тож більше інформації дивіться у сюжеті. На заплановану прес-конференцію до керівника «Закарпатгазу», яка стосувалась запровадження окремої плати за розподіл і транспортування газу, журналісти так і не змогли дістатись. За декілька годин до цього анонімний дзвінок повідомив – будівля «Закарпатгазу» замінована. О 12:58 патрульні поліцейські отримали виклик про ймовірне замінування, після чого одразу прибувши на місце події, допомогли евакуювати усіх, хто був у будинку, а також працівників. Після цього огородили місце події, здійснювали охорону громадської публічної безпеки та порядку, прибули на місце відповідні служби. Однак у цій ситуації, на щастя, спрацювало прислів'я. Якщо Магомед не йде до гори, тоді гора йде до Магомеда. Відтак керівник установи сам прийшов до журналістів, які чекали на безпечні відстані від ймовірно замінованої будівлі. Під час розмови Віталій Шатило зазначив, введення окремої плати за розподіл та транспортування газу вже відбулось для промислових підприємств та бюджетних установ. Це необхідна складова впровадження вільного ринку природного газу, до якого відтепер долучили і населення. 1 квітня планувалося ввести плату за приєднану потужність. Що значить це для населення? Тому що, як я сказав, вже для промисловості, для бюджету вже вільний ринок відкрито. Для населення це б, по першу чергу, дало б інформацію про те, за що дійсно платить споживач, і було б виділено з загальної плати за природний газ, виділено окремо газ як товар і виділено окремо послуги транспортування природного газу. Це була б чітка і прозора схема, за якою всі бачили б, які послуги надає ПАТ «Закарпатгаз» і разом управління магістральних газопроводів, скільки вони вартують ці послуги і як відшкодовуються затрати підприємства. Очільник відомства наголосив, в минулому споживачі сплачували за надання та споживання газу в комплексі. Зараз ця система чітко розподілена. Користувачі сплачують окремо за газ як товар та за його транспортування. Однак для Закарпаття транспортування, згідно із розрахунками, вийшло найдорожчим в Україні. Більшість споживачів, у яких стоїть тип лічильника G4, повинні будуть сплачувати 210 гривень 25 копійок. У кого ж лічильник G2,5, а це тільки 15% від загальної кількості, плата становить 140 гривень 15 копійок. І цьому є своє пояснення, каже Віталій Шатило.
Досить складно в гірській місцевості підтримувати необхідні тиски і забезпечувати необхідну кількість природного газу, що споживається споживачами. Для прикладу, із загальної протяжності газопроводів, що обслуговує ПАТ «Закарпатгаз», а це 7700 кілометрів, 70% газопроводів високого та середнього тиску. Відповідно, і періодичність обслуговування, і вартість саме обслуговування зазначених газопроводів набагато більша, ніж газопроводів низького тиску. Запитали наші журналісти і про рішення Мукачівської міської ради, за яким газову мережу міста було переведено у комунальну власність. Це зі слів керівника «Закарпатгазу» ніяким чином не відіб'ється на затратах кінцевого споживача газу, якому і так доведеться сплачувати за розподіл і транспортування блакитного палива, що в Мукачеві, що в іншому населеному пункті області. Адже газопроводи до цього часу і так були в комунальній власності та ще у 2009 році були передані у безоплатне користування ПАТ «Закарпатгаз». Я вважаю, що це рішення означає, що на кінець-то міська рада визначилася з розпорядником майна, тобто що належить міській раді, і доручила управлінню міського господарства у відповідності до кодексу газорозподільних мереж заключити один із трьох видів договорів, який регулює відносини між власником газопроводу та газорозподільним підприємством. Ці договори виключно є договір експлуатації, є договір господарського відання і є договір користування. Що на території області іншого ліцензіата, окрім ПАТ «Закарпатгаз», немає. А його створення потребує значних капіталовкладень. Це рішення стосується лише 64 кілометрів з 228 кілометрів газопроводів, що знаходяться на території міста Мукачево. Що стосується майбутнього засідання НКРЕ, на якому планують призупинити запровадження окремої плати за розподіл і транспортування газу, в Закарпатгазі його приймуть, яким би воно не було, як цього вимагає законодавство. Однак наголошують, воно сповільнить впровадження ринку природного газу. Що стосується замінування будівлі Закарпатгазу, то анонімний виклик виявився хибним. Закарпатська облрада скликає позачергову сесію, щоб вирішити питання тарифів на газ. Голова Закарпатської облради Михайло Рівіс підписав розпорядження скликати 7 квітня 2017 року о 10 годині ранку позачергову сесію обласної ради 8-го скликання. На порядок денний винесли питання про звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності невідкладного врегулювання питань, пов'язаних із формуванням тарифів на газ для населення. Йдеться у документі. Закарпатці боргують за спожитий газ понад 1 300 000 000 000 гривень. З них 612 мільйонів гривень боргує населення. Решту – пільги та субсидії, які хоч і нараховані, але державою поки не проплачені. З огляду на це, в ОДА вважають, що розподіл тарифів на газ та його транспортування, який призведе до загального подорожчання плати, призведе тільки до збільшення заборгованості. Обласна державна адміністрація наполягає, рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, має бути не тільки призупинене, а повністю скасоване та переглянуте. Українцям дозволили приватизацію кімнат у відомчих гуртожитках. Верховна Рада дозволила приватизацію кімнати особами, які проживають у відомчих чи підприємницьких гуртожитках та працюють на них. Парламентарі 256 голосами підтримали відповідний законопроект. Ухвалений закон поширюється на громадян та членів їхніх сімей, одиноких громадян, які не мають власного житла, не використали право на безоплатну приватизацію Державного житлового фонду, на правових підставах вселені в гуртожиток та фактично проживають там протягом тривалого часу. При цьому цей закон не поширюється на громадян, які проживають у гуртожитках, призначених для тимчасового проживання, у зв'язку з навчанням, роботою, службою, за контрактом, мешкають там, але не перебували у трудових відносинах з підприємством чи без правових підстав. Тож віднині ті, хто проживає у відомчих чи приватних гуртожитках, зможуть приватизовувати свої кімнати, в яких живуть понад 5 років поспіль. За прийняття у повторному другому читанні з урахуванням пропозицій президента України Петра Порошенка законопроекту 1076 проголосували 256 депутатів, при мінімально необхідних 226, у тому числі народні депутати від Закарпаття. В Ужгороді горів автомобіль «Мерседес». Повідомлення про пожежу на вулиці Можайського правоохоронці отримали близько 6 вечора 4 квітня. В автівці згоріла вся передня частина, моторний відсік до передніх сидінь. «Мерседес-Бен» зайнявся під кінець робочого дня під самісіньким відділком кіберполіції.
За інформацією, оприлюднюють закарпатські ЗМІ, власник автівки – оперативник управління захисту економіки. Офіційно авто зареєстровано на його дружину. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне пошкодження майна шляхом підпалу». У Мукачеві нарешті почали ремонт Бергівської об'їзної. Це дорога – важливий транспортний коридор усієї області. Роками вона була у жахливому стані. Ось нарешті ремонтники приступили до робіт. Яку суму витратять на відновлення дорожнього покриття – дивіться далі. Зривають верхній шар асфальтобетонного покриття та вивозять вантажівками, підсипають щебенем, розрівнюють дорогу, паралельно розчищають узбіччя та готують дренажну систему. Кипить робота на Бергівській об'їзній. Активізувалися дорожники з настанням хороших погодних умов. Підготовчий до укладання асфальту етап робіт стартував 3 квітня. Водії з жахом згадують, у якому стані була дорога ще кілька днів тому. Катастрофа. Катастрофа сильніша була, тому що каміони тут буксували друг за другом, йшли рядом. Буквально от із того участка до Павшина треба було годину добру. Так що зараз хоч щось. Ну, могли б щось ліпше зробити, тому що бетонні плити їх зиму підніме. Могли б їх зняти, зробити стяжку, як полагається, бетону, як там на тих об'їзнів, і було б супер. Ідемо в Європу, значить, робимо по-європейськи. Жахливо. Помучимося, об'їдемо, але що не робити, робиться не краще. Дорога дуже погана була, тепер дуже добре, що вони її роблять. Дуже добре. А то вже машина так не б'ється. І проїхати легше буде, коли зроблять. А то уйма часу займає. Зараз цю дорогу треба було 30 хвилин ще проїхати. Здійснюють капітальний ремонт дороги підрядники, які прибули зі своєю технікою з міста Тернопіль. На замовлення облавтодору, у підпорядкуванні якого і перебуває ділянка. У облавтодорі, кажуть, ця фірма відновлювала покриття на вулиці Прячівській наприкінці минулого року. І, як бачимо, після зими стан дорожнього полотна не погіршився. Ми включили від Береговської вулиці до переїзду 2 кілометри, і вже об'явлений був тендер. Тендери виграні, проведені тендерні процедури по системі «Прозоро» і виграний, визначений переможець. Наразі, згідно постанови Кабміну, виділили перший транш – 300 тисяч гривень, аби підрядники могли приступати до роботи. Згідно розпорядження і постанови Кабмінів, з 2008 року службі автомобільних доріг на баланс передано тільки верхнє покриття, тобто проїжджа частина. А всі комунікації, які знаходяться там, це і лівнева каналізація, водопровод, і якщо там є телекомунікації різні, це все до цього часу знаходиться, в тому числі і тротуари, знаходиться на балансі міської ради. Загальна кошторисна вартість капремонту дороги – 20 мільйонів гривень з державного бюджету. Верховна Рада внесла зміни до правил руху на кільцевій роз'язці. На законодавчому рівні закріпили пріоритетність руху автівок, які вже знаходяться на колі. 234 народних депутати підтримали цей законопроект. У багатьох українських містах на перехрестях із кільцевою розв'язкою відсутня розмітка, тому водіям важко зорієнтувати щодо пріоритетності руху. Тому нардепи вирішили, перевагу мають автомобілі, які вже рухаються по колу. Два додаткові потяги у напрямку Закарпаття курсуватимуть на Великдень. Про це повідомили в «Укрзалізниці». Йдеться про потяги з такими номерами та напрямками. Номер 239 – Київ-Ужгород. З Києва відправлятиметься 16 квітня, з Ужгорода – 15-го. Номер 203 – Ужгород-Жмеренка. З Ужгорода – 14-15 квітня. Також з 3 травня цього року з Києва виїжджатиме потяг номер 213, кінцевим пунктом призначення якого буде Солотвино. Зворотній шлях потяг здійснюватиме з 4 травня. Транспортна розв'язка має бути зручною, доступною та якісною для всіх. На Закарпатті змінилася структура управління Пенсійного фонду. Деякі територіальні органи Пенсійного фонду України реорганізували шляхом злиття та приєднання, відповідно до постанови Кабінету міністрів України. З 1 квітня в області реорганізовані шляхом злиття управління Пенсійного фонду в Бергівському та у Виноградівському районах у Виноградівське об'єднане управління Пенсійного фонду України.
Управління пенсійного фонду в Рахівському та Втячівському районах – Втячівське об'єднане управління пенсійного фонду. Також з 1 квітня реорганізовані шляхом приєднання управління пенсійного фонду в Свалявському районі в Мукачівське об'єднане управління пенсійного фонду України. Реорганізація не створить труднощів для закарпатців при зверненні до органів пенсійного фонду. Пенсіонери, страхувальники та застраховані особи Бергівського, Рахівського, Свалявського та Іршавського районів зможуть і надалі звертатися до відділів з обслуговування громадян з питань пенсійного забезпечення, які продовжують свою роботу на базі старих управлінь. Медпрепарати за пільговими цінами. В Ужгороді незабаром пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. З квітня в Україні запрацювала програма відшкодування вартості ліків. Як отримати пільгові ліки, розкаже Мар'яна Мартин. Уже в квітні в Україні стартувала програма «Доступні ліки». Закарпатці, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою, мають право отримати ліки безкоштовно або із невеликою доплатою. Пацієнт підходить до лікаря в амбулаторію або в поліклініку. Лікар виписує йому рецепт на лікарські засоби, які передбачені переліком. Пацієнт йде в аптеку. Аптека його отоварює. Медики запевняють, програма стартувала. Залишилось хіба що користуватися нею. Однак представники аптечних мереж стверджують, пацієнти не підходили, та й, власне, як відбуватиметься процедура, ще не знають. Чіткого механізму ми чекаємо наразі від місцевих керуючих органів. Реєстр з 21 найменуванням міжнародних назв лікарських засобів з'явився 3 квітня 2017 року. Люди звертаються поки що для того, щоб знати, коли це буде, але рецептів ще до нас не пацієнтів з рецептами такими не підходили. Отримавши рецепт, пацієнти мають йти в аптеку учасницю програми, а таких сьогодні близько 150. Зокрема, на вході в заклад буде інформативна наліпка про участь у програмі. Самі пацієнти кажуть, доступні ліки – це проект вартої уваги. Зокрема, пані Марія хворіє діабетом першого типу. Вона не може стати учасником програми, однак каже, було б добре, якби список хвороб та препаратів розширили, адже жінка щомісяця, аби вижити, витрачає чималу суму коштів. В місяці це, щоб все так приймати, то 1000 гривень обов'язково. Скільки вам ходиться лікування в лікарні? Один раз? Ну, один раз. Я от тільки що в районній лікарні пролікувалася, 4000 гривень. То ще раз нагадаємо, отримати ліки безкоштовно можуть хворі серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Ну, а, власне, скільки коштів передбачено для наших жителів? Закарпаття отримало держсубвенцію на програму «Доступні ліки» розміром 16 мільйонів 153 тисячі. Ці кошти вже розділені по районах області. У Хусті триває реконструкція міського стадіону «Карпати». Нагадаємо, розпочали її торік, однак ремонтні роботи продовжаться аж до кінця осені цього року. Оновлений стадіон планують відкрити у листопаді. Наразі ж прокладають нові каналізаційні труби на території. Хустський міський стадіон потребував реконструкції вже давно, і тільки минулого року у нього з'явився такий шанс. Реанімувати об'єкт влада зібралася за 2 роки за державний кошт у співфінансуванні з містом. Перше за 25 років незалежності бюджетний комітет майже в повному складі відвідав місто Хуст і спортивну нашу арену, наш стадіон, де було прийнято надзвичайно серйозно принципове рішення, щоб розпочати реконструкцію нашого міського стадіону. Тоді були певні домовленості, що це буде базовий стадіон для збірної України по легкій атлетиці. Тож роботи стартували торік, зроблено вже чимало. Загальний об'єм складає 36 245 тисяч гривень. Це надзвичайно велика сума. І я зараз хочу сказати, що початок є уже. За минулий рік ми освоїли 9 мільйонів 850 тисяч гривень. По периметру стадіону встановили нову огорожу. На території викорчували старі дерева. На запасному полі здійснили дренаж і проклали комунікації. Крім того, розпочали будівництво санвузлів та виконали інші земляні роботи. Наразі вони тривають, прокладають нові каналізаційні труби. Свою частину в бюджеті на цей період ми заклали, це 2 мільйони гривень. Це наша частина. Очікуємо, що нам також допоможуть із соцеконома міста Києва другу частину.
Проектом ще передбачені футбольне, гандбольне, баскетбольне поля та волейбольний корт зі штучним покриттям, а також нова трибуна для вболівальників. Однак наразі не без нюансів проект коригують. Зокрема, враховують ще реконструкцію центрального в'їзду на стадіон, заміну електронного табло та полив газону на головному футбольному полі. Зараз знаходиться на експертизі на центральній частині спортивної площі алеї стадіона. У нас є адміністративне приміщення, де зроблений проєкт на реконструкцію внутрішньої частини. Ми би там хотіли зробити невеличкі кімнати готельного типу. Хустяни ж уже чекають на відкриття оновленого стадіону, однак активно відвідують його і сьогодні. До прикладу, наша знімальна група зустріла тут цілу родину. Пан Олексій приїхав сюди разом з доньками, аби покататися на велосипедах. Я люблю кататися на велосипеді. А ще можу кататися на самокаті інколи. А на стадіоні часто ти катаєшся? Угу. Ми тут часто, ми тут живемо поряд. Тут більше ніде проводити час вільний, тому ходимо сюди. Ми надіємося, що буде добре. Тренування у секціях для дітей також не припинялося. Буде багато файн, просторно буде, замінять дорожки, буде краще. Займаюся легкою атлетикою. Займаюся в основному спортом. Мені здається, що не вистачало нових доріжок. Після реконструкції Хустський міський стадіон має стати потужним спортивним комплексом державного рівня і європейського взірця. У Воловецькому районі згорів майже гектар лісу. Місцеві б'ють на сполох. Пожежа сталася в селі Щербовець в урочищі Горб. Жителі Воловеччини просять прокуратуру і інші органи приїхати в село та перевірити всі обставини події. На Рахівщині ж ситуація з пожежами близька до надзвичайної. Відносно тепла погода, сильний вітер і велика кількість сухостою сприяють поширенню вогню. За два тижні працівники Державної лісової охорони Великобичківського лісгоспу загасили понад 100 пожеж. На Закарпаття насуваються сильні грози та навіть сніг. Різка зміна погоди для квітня – не рідкість. Якщо останніми днями краяни раділи справжньому літу, то вже і завтра погода погіршиться. За прогнозами Закарпатського гідрометеоцентру, 6-8 квітня на території області очікується різка зміна погодних умов. Часом дощі. 6 квітня місцями сильні, у горах подекуди з мокрим снігом. Також цього дня можливі грози. Місцями посилення вітру до 17-22 метрів на секунду. Прогнозують також зниження температури повітря. 8 квітня переважно в гірських районах заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі. У ЧОПі зрубали дерева, на їх місці висадили сакури. Ідея міської влади – озеленити і надати привабливіший вигляд найзахіднішому місту України – хороша, але в місті до такої ініціативи ставляться неоднозначно. Але легеза продовжить. Дерева, що в літню спеку давали жителям ЧОПа тінь і прохолоду, зрізали під корінь. Виконавчий комітет міської ради затвердив рішення про видалення зелених насаджень на прибудинковій території на вулиці Молодіжній, а на місці зрубаних дерев постановив висадити саджанці сакури. Було проведене обстеження екологами, спеціалістами з Ужгорода. Вони визнали ті дерева. Це дика яблунька. Вона вже досить вікова, дерева дуже були запущені, позахворіли, визнали їх такими, що підлягають видаленню. Були виготовлені відповідні документи, затверджені в виконкомі, і наші пожежники міські виконали цю роботу. Замість цих видалених дерев були висаджені сакури. Молоді, 104 штуки. Ідея міської ради – озеленити і надати привабливіший вид найзахіднішому місту України – хороша, але в місті ставляться до такої ініціативи неоднозначно. З одної сторони, положительно, що будуть сакури, а з іншої сторони, вони були не такі старі дерева. Вони, ось ці яблуні, були такі більш-менш молоденькі для того, щоб їх вирубити. На сайті Чопської міської ради опубліковане рішення про вирубку дерев на вулиці Молодіжній та на вулиці Берег. Але про головну там нема ні слова. Чому комунальні підприємства відхилилися від затвердженого плану робіт, залишається незрозумілим для громадських активістів. Крім цього, жителі Чопа стверджують, що не всі дерева були хворими. Видно же, що це здорове дерево. Видно, беленький сруб. І мало того, що розпилили вже це все на бревна, вони вже і загрузили машину повну собі, цю пожарну. Міська ж влада говорить, все зроблено згідно із чинним законодавством. Ті дерева, котрі вирізали, всі знаходяться в акті, на всіх видані ордери, вони затверджені. Громадські активісти обурені. Не дотримано 20-денного терміну обговорення проекту відповідно до закону про публічну інформацію.
Я ж не видела документа, я їм написала інформаційний запит. Я хочу побачити, хто писав, хто це ініціював. Потому что когда вот срочно так принимаются решения, это уже как-то подозрительно. Почему вы не обсуждали с общественностью? Здивовані жителі тим, що зрубані відносно молоді дерева і невідомо куди працівники ДСНС вивезли деревину. У зв'язку із цим звернулися із заявою у відділ поліції про протиправні дії місцевої влади. Вызвали полицию мы, потом ждали следственно-оперативную группу. Но, в общем, в конечном итоге, после долгих ожиданий, мэр принес, я не знаю, что это было, потому что в тот момент меня уже не было, они принесли какие-то акты. Но, опять-таки, акт – это не есть разрешительный документ. Але якби далі справа не розвивалася, цікаво те, скільки планують потратити коштів на озеленення міста. Одна сакура коштує 220 гривень. Це тут в Ужгороді у нас є питомник, вирощується, дуже хороша ціна. Передбачено взагалі 40 тисяч на озеленення бюджетом міста. Це небагато зовсім, але використати їх треба як найкраще. Під час загальноміського суботника, окрім висадки дерев, держслужбовці та небайдужі жителі прибрали території поблизу адміністративних будівель, побілили бордюри та дерева. 14 водолазів-контрабандистів, яких затримали на Рахівщині, відбулися штрафом. Усіх порушників, яких зловили біля кордону в гідрокостюмах, притягнули до адміністративної відповідальності. Рішенням суду з кожного порушника стягнули 3285 гривень штрафу, разом вийшло 46 тисяч гривень. Порушників притягнули за статтею 204 частиною 1, а саме незаконне перетинання або спроби незаконного перетинання державного кордону України. У прес-службі зазначають, якщо хтось із них попадеться за цією статтею знову, тоді штраф досягне до 500 неоподаткованих мінімумів. В пам'ять про проживання в Ішавському селі Довге відкрили меморіальну дошку відомій українській письменниці. Будівлю, якій колись працювала Марійка Підгірянка, відтепер прикрашатиме пропам'ятна таблиця. Деталі розкаже Яна Шершун. Цими днями у селі Довге відкрили та освятили меморіальну дошку Марійці Підгірянці. Письменниця у 20-х роках минулого століття деякий час проживала у цьому населеному пункті. На Закарпатті Марійка Підгірянка вчителювала у трьох селах – Зарічево, Порошково-Перечинського району та у Довгому на Іршавщині навчала дітей української грамоти. Меморіальну дошку встановлено на історичній будівлі, де Марія Омелянівна давала приватні уроки внукам Івана Франка Тарасові та Миронові. Сьогодні тут розташований один із корпусів місцевого медичного закладу. Ідея встановлення меморіальної дошки, зі слів Довжанського сільського голови, виникла ще за його попередника, проте із різних причин відкладалася. Тим не менше, цими днями задумку нарешті вдалося реалізувати. Ми все-таки вирішили встановити цю меморіальну дошку на історичній будівлі, де вони свій час проживали, працювали. І це визвало великий резонанс, бо більшість населення в селі вже не пам'ятає і не знає, що такі люди жили і працювали в нашому селі. На жаль, ніхто із родичів ні Марійки Підгрянки, ні Івана Франка в селі вже не проживає. Нащадків, на жаль, не залишилося. Були відомості, що у них були тут хресні, які жили, теж, на жаль, вже померли. Встановлення таких пам'ятних знаків нагадує місцевим жителям про цікаве історичне минуле їхнього краю. 64 учасники, тобто 32 пари з усієї України і не тільки, прибули до Ужгорода. У столиці Закарпаття днями відбувся відкритий парний чемпіонат України спортивного бриджу. Власне, що таке бридж, знає чи не кожен, однак чому цю карткову гру називають спортом та прирівнюють до шахів, та які українські команди все-таки профі цієї гри, дивіться у сюжеті далі. Бридж – не просто карткова гра. Це хороше тренування для мізків, розповідає неодноразовий переможець різноманітних турнірів зі спортивного бриджу киянин Володимир. Грає з 90-х років, порівнює бридж зі грою у шахи. Я вже собі не уявляю без бриджу. Це логіка і підрахунок. Десь на рівні шахів. Пан Володимир, як і інші 64 гравці, сьогодні приїхав до Ужгорода позмагатися за першість у відкритому чемпіонаті України з парного бриджу. Спортивний турнір в обласному центрі зібрав не тільки найсильніших гравців з України. Позмагатися приїхали парні команди з країн-сусідок. Маємо бриджовий клуб в Михайловцях. Ми маємо клуб бриджу у Михайловцях. Членами нашого клубу є приятелі з Ужгорода, тому ми тут сьогодні. Прийшли побачити, як грають інші, ну і, власне, продемонструвати наші здібності. Хочу вам сказати, суперники з України досить добре грають. Гра напружена, але ми будемо намагатися здобути перемогу. Сполучне, так ми прийшли, самозрейме, а й за ними.
Спортивний бридж – єдина карткова гра, яку Міжнародний олімпійський комітет визнав видом спорту. Адже граючі гравці рідко можуть розраховувати на успіх. Поєдинок потребує значних інтелектуальних зусиль. У світі цей вид спорту користується неабиякою популярністю. Проте в Україні налічується лише трохи більше сотні зареєстрованих гравців. Щодо Закарпаття, президент Закарпатської обласної федерації спортивного бриджу розповідає, є чим похизуватися. В середині 80-х заснували бридж-клуб, федерацію бридж-клубу обласну. Ужгородці беруть участь у багатьох міжнародних турнірах. В Словаччині зараз другі місця займають на чемпіонатах Словаччини, в Польщі, в Угорщині. Власне, турнір в Ужгороді проходив протягом 3 днів. Найкращі свої здібності продемонстрували кияни, яким вдалося здобути всі 3 кубки першості. Команди із Закарпаття посіли 5-10 місця, з чим їх і вітаємо. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Рішення та обговорення, районна сесія, порядок видачі, візова лояльність, лісові пожежі, зберегти природу. Такою була інформаційна середа. Дякую, що дивились. Тут працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.